У Южному відбулось відключення електропостачання. Планове знеструмлення міста вдалося з третьої спроби. Разом із світлом у будинках припинили подачу води. Відключення електро- та водопостачання у Южному було заплановано на 20 вересня. Проте роботи довелося перенести через сильний дощ. Друга спроба була теж невдалою. Місто готувалося до святкування свого дня народження. До реконструкції дільниці ВЛ-110 Берегова Сочавка приступили 27 вересня. Як повідомляє Захар Дерекот, начальник Лиманської РЕ, найважчі роботи вже завершені. Детальної інформації про виконані роботи у Одесаобленерго не надають. Планові роботи по технічному обслуговуванню лінії 10 і 110 тисяч. Береговая сучавка 1-2. Виконані роботи закінчені. Поки що включати не буду, я буду продовжувати роботи без виключення на лінії. Головною проблемою наступного дня стало відновлення запуску ліфтів по місту. У деяких будинках ліфтери вручну включали підйомники.